Необґрунтований тариф та переплата за додаткові нарахування. Сумигаз вкотре оштрафували за зловживання своїм становищем, оскільки компанія – монополіст на ринку. Детальніше дивіться у сюжеті. Починаючи з минулого року, у платіжках сумчан за газ з'явилася додаткова графа – так званий коефіцієнт приведення до стандартних умов. Нам Сумигаз відповіло, що це прийняте НКРЄ закон, що якщо в зимний період понижається температура, то повинні донараховуватися ці коефіцієнти. Ми всім були непогоджені і підняли це питання, звернувшися до нашого обласного сумського укропу. Юристи партії допомогли мешканцям письмово звернутися до НКРЕКП. Після цього у квітні регулятор вперше оштрафував Сумигаз на 850 тисяч гривень та зобов'язав зробити перерахунок. Але скарги від споживачів продовжували надходити. Тож спеціалісти з національного регулятора приїхали з перевіркою на підприємство, куди їх не пустили. У листопаді Сумигаз оштрафували двічі – за невиконання припису та за недопущення перевірки. До даного часу у нас нічого не було. На даний момент пройшло засідання НКРЄ і вони оштрафували їх по нашому зверненню. Ми дуже бажаємо, щоб влада, яка повернулася до нас лицем, нарешті нас почула. Штрафи – це добре, але ми надіємося, і всі, що нам, Білопільському районі і білопільчанам, зроблять перерахунок до кінця року і повернуть наші незаконно забрані кошти. Національний регулятор не єдиний, хто оштрафував Сумигаз. Кілька тижнів тому антимонопольний комітет стягнув Сумигазу 10 мільйонів гривень через те, що компанія нараховувала додаткові об'єми спожитого газу. Завдяки співпраці тісної партії «Укропу» і державної адміністрації Сумської ми домоглися, що були накладені штрафи на монополіста Сумигаз за їх незаконні дії при нарахуванні, дорахуванні. Після зміни керівництва НКРЄ, буквально за два тижні, нове керівництво почуло звернення сумчан та жителів області щодо незаконних дій Сумигаз. І вже двічі був оштрафований сумський монополіст по 850 тисяч. Коли у жовтні розглядали нові тарифи для облгазів, партійці стали на захист споживачів області. Разом із керівництвом Сумської ОДА на засіданні НКРЕКП вони довели, що існуючий тариф цілком обґрунтований. Мы определили, что 10 миллионов предприятие «Сумигаз» списывает на юридические услуги, 2,5 миллиона на сопровождение сайта, 5 миллионов на компьютерные программы. И мы должны все понимать, это все деньги, которые идут с сумчан и жителей области. Мы за это платим, это все и составляющие тарифа. Найбільше партійців обурює те, що споживачі переплачують двічі за роботу кол-центру Сумигазу. Кол-центр, в який входять 2,5 мільйона жителів, які платять за газ, він зареєстрований в Полтаві. Тобто налоги всі платяться в Полтаву. Конечний бенефіціар, тобто собственник, власник цього кол-центру, знаходиться взагалі на кіпській компанії. Ця фірма оформлена на кіпський офшор. Тобто налоги і гроші сідають на кіпському офшорі. Партійці впевнені, необхідно, аби до нового року Сумигаз зробив приємний подарунок споживачам та повернув усі незаконно зібрані кошти. А в разі чергового підвищення тарифів вони і надалі будуть відстоювати інтереси сумчан перед Сумигазом. Ірина Дворниченко, Євген Постержень, новини СТС.